Прийшла весна, бавовну принесла. Це гасло, з яким Росія вимушено живе вже не один місяць. Там протягом останніх кількох тижнів і дня не минає без підозрілих вибухів, підпалів і дронопадів. Хлопки то в Білгороді, то в Підмосков'ї. Це техногенний колапс, невдосконалість їх зброї. І вони саме потерпають від цього. Та про все за порядком. На початку тижня бавовна завітала до посібників окупантів у Мінськ. В мережі повідомили про масштабну пожежу на мінському автомобільному заводі. За свідченнями свідків, цьому передували вибухи. Деякі розмі навіть про теракт заявляли. Ти сотрі, яка хуйня розпространяється, як на війні, усе від чиновники довго не підтверджували навіть сам факт пожежі. Та коли інформація поширилася, білоруське МНС таки виступило із заявою. Мовляв, пожежа дійсно була, але на території сусіднього підприємства. А от причину займання не уточнили. Дивно, що у Загоряні тамтешня диктаторська влада не звинуватила українських диверсантів. Білоруські військові спільно з росармійцями часто влаштовують такі провокації. З метою викликати дії ЗСУ у відповідь. Про це свідчать перехоплені нашою службою безпеки розмови окупантів. Тут теж, коротше, вони мутки мутять, вони тут їздять на провокації, на всяку хуйню. Коротше, з цієї сторони провоцирують хохлов, щоб вони, типу, на Білорусь напали. Саме тому ми переконуємо кожного дня наших міжнародних партнерів, що нам можна довіряти і нам потрібно, знову ж таки, надати нарешті ракети дальнього радіусу дії, щоб ми могли достатньо завдавати серйозних втрат в тилу ворога, унеможливлювати його поставки, унеможливлювати в тому числі скупчення різної техніки. Не щастить і газопроводним системам РФІ. Так, в понеділок невстановлений літаючий об'єкт атакував газонасосну станцію у Білгороді. Але більш яскраво палало на цьому тижні у Свердловській області. Вибух стався на газопроводі Ямбург-Єлець. Очевидці повідомляли, що стовп полум'я було видно за кілька кілометрів від місця загоряння. Цікава і нетипова бавовна сталася у Москві. Що відбулося, і досі загадка. Там в одному з районів пролунав одиночний, але потужний вибух, після чого у небо здійнялася чорна хмара у вигляді кільця. Зафільмувати дивину встигли мешканці навколишніх будинків. Цей інцидент місцева влада взагалі ніяк не коментувала. А ще в країні агресорці стверджують, Україна б'є дронами по Москві. Так на околицях російської столиці начебто виявили уламки українського безпілотника у жовто-синіх кольорах з написом «Слава Україні». Він нібито впав біля залізничних колій на території так званої «Нової Москви». А так, в Білгороді тестують систему оповіщення. І приводів для її застосування останнім часом достатньо. Щодня місцеві жителі повідомляють про звуки вибухів. Де інде вилітають вікна, спалахують пожежі. Одна з версій, вибухають саме російські боєприпаси, якими окупанти обстрілюють Україну з околиць Білгорода. Велика кількість цих боєприпасів, які були зняті з збереження, вони не придатні до використання та не завжди можуть відпрацювати від початку до кінця, як того це потребує. Отже, якийсь реактивний снаряд падає десь на якесь їх білгородське село. Якась ракета класу повітря, поверхня також відмовляє під час польоту та падає вже десь в районі Білгороду. А ще росіяни на Білгородщині бідкаються. Останнім часом у населених пунктах нерідко зникає світло. Люди закуповують генератори. При цьому жаліються, що їх крадуть свої ж односельчани. Про це йдеться у перехопленій гурівцями розмові між мешканцями області. У нас в сусідньому селі вдорли генератор. Який? Дизельний, що ли, типу? Ну, типу того. Ну, а у нашого русского народу нічого не лежить на місці просто так. Ну, зараз, хто успів, то теж купився такі штуки, вони дуже потрібні. Неспокійно на цьому тижні було і на тимчасово окупованих територіях, але вже завдяки нашим Збройним силам. Бійці влучно нищать окупантів і їхню техніку. Зокрема, у Мелітополі вдалося порушити логістичні шляхи окупантів. Є вибухи, які призвели до руйнації електропідстанції. Немає підстанції, немає світла в селищі, немає роботи залізної дороги. Тож логістика
ворога в черговий раз потерпає невдачі. Гучно напередодні було в Криму. Вибухи лунали неподалік селища Гвардійське. Там розташована авіабаза рашистів. Хоча окупаційна влада заявила про збиття якогось об'єкту, відео очевидців з вибухом свідчить про те, що дрон таки кудись поцілив. Как я вовремя начал снимать? Даніл Смісер, Геннадій Нікеєнко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.